Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Історія України. Стан дитини». Мене звати Назар Святослав Костишин. І у нашого каналу є мета – до кінця цього року зібрати 1000 підписників. Вибачте, що довгий час на каналі не було нових відео. Це зв'язано з тим, що у школі в мене по всіх предметах були контрольні самостійні, і весь мій вільний час я приділяв навчанню. Ну а друга причина – так це те, що в мене були деякі проблеми з монтажем. Ну а ми повертаємося до відео. Восени 1617 року королевич Владислав Ваза з військом вирушив з Варшави до Москви по царську корону, оскільки в роки смути його було короновано на царстві. Але через брак коштів для найманого війська йому довелося зимувати під Вязьмою. Там польське військо отабрилося і стало чекати на підкріплення. Але підкріплення все ніяк не було, і поляки почали всього-навсього залишати табір. Владиславу вдалося домовитися з козаками, і влітку 1618 року 20-тисячне козацьке військо під проводом реєстрового гетьмана Петра Конашевича Гайдачного, взявши з собою 17 легких гармат, вирушило на з'єднання з Владиславом. За це король зобов'язався розширити реєстр, збільшити козацьку територію і припинити переслідування православних церков. Сагайдачний вирішив не з'єднуватися під Вязьмою, а йти через Сіверщину. До речі, правою рукою Сагайдачного у цьому поході був Михайло Дорошенко, майбутній гетьман, дід гетьмана Петра Дорошенка. До речі, саме тоді він вперше згадується в історичних джерелах. Козаки взяли міста Путивль, Лівне, Єлець, Лебедянь, Скопіно, Шацьк, Касимов, Зирайськ, Каширов, Коломно, Рильськ, Данков, Рязьк. Козаки палили житла, грабували мешканців, всюди наводили жах на московитів. Сагайдачний розбив війська Пожарського і Волконського і 20 вересня з'єднався з військами королевича Владислава. Поблизу Москви Сагайдачний зійшовся у Герці з царським воєводою Бутурліним і переміг його. Вночі перед святом Покрови козаки підійшли до морів міста і в районі Арбатських воріт розпочали штурм. Аж раптом Сагайдачний наказав козакам відступити. Причина цього наказу є однією з найбільших загадок в історії Козаччини. Є дві найвірогідніші причини. Перша – так це те, що Сагайдачний боявся поселення Речі Посполитої. Ну а друга – так це те, що Сагайдачний міг знати про те, що поляки забудуть про всі ці обіцянки, які вони обіцяли козакам перед початком походу. Дорогою назад козаки наводили жах на поселення. Після походу козаки повернули не на Січ, а на Київ. В Києві Сагайдачного було проголошено гетьманом Київської України та всього війська Запорізького. Що ж, а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!